Як позначиться на виробниках? По-перше, виробники будуть йти до вимог, які діють в Європейському Союзі. Там вимоги значно жорсткіші порівняно з нашими. Це перше. Вони будуть переобладнати свої виробничі потужності, які б давали можливість виготовляти харчовий продукт, який би відповідав відповідним нормам. Як вплине ще? Ну, безумовно, продукція стане більш якіснішою. Більш якіснішою і більш безпечнішою. Тому що інформація, яка буде міститися на маркуванні, вона в свою чергу буде інформувати споживачів про наявність тих чи інших речовин. І чим більше буде усвідомлений споживач про ту інформацію, відповідно, він буде мати серйозне право вибору, чи йому споживати цю продукцію, чи ні. Тому це напряму зв'язано із виробництвом і з економікою даного підприємства, які будуть реалізувати цю продукцію. Безумовно, є ризики того, що дрібні виробники не витримають, бо це серйозні дуже і фінансові треба затрати нести, тому що система, я скажу, єдине, що, наприклад, треба на виробництві внедрити систему HACCP, про яку всі знають виробники. Це одна з дешевих систем, які треба запроваджувати. Якщо не буде відповідно системи HACCP, не буде, тоді важко буде зареєструвати це підприємство і отримати експлуатаційний дозвіл. Значить, ризики є для виробників, що вони, можливо, будуть закриватися. Але ті підприємства, які серйозно і вже певний серйозний час експортують продукцію в Європейський Союз, вони прекрасно про це знають. І для них ризик... І поступово готуються. Поступово я не вбачаю великих ризиків для таких підприємств, що вони там будуть закриватися.